Як сказав ваш начальник, що йому оцінку роблять не громадяни, в якому він місці знаходиться, а йому оцінку робить головне управління, його слова на прийомі. Я не знаю. То оце ми так оце служимо, хлопці, ми оце так служимо. Я до слів, керівництва. Якщо ви поліція, то ви повинні, якщо є факт порушення поліцейського, то ви також повинні це відреагувати, а не так, там ми поїдемо, там ми зробимо. Дивіться, у вас на одній осі встановлені два різних колеса з різним протектором шин. Так ви в курсі, що забороняється експлуатація? Це грубе порушення. Ви бачите? Бачу. Що будемо робити? Я вам об'ясню ситуацію. Ну, тобі ж на двоє чергування автомобіль був в справному стані. В кожному автомобілі є запасне колесо. Після того, як колесо було пробите, було його замінено і поступив виклик. Так навіть запаска повинна бути одного рисунку. Забороняється експлуатація даного транспортного засобу. Так ви приймаєте машину, ви ж повинні подивитися її технічний стан, так? Я вам ще раз поясню, чуєте мене, що сьогодні приймаючи автомобіль на зміну, він був у справжньому стані. Під час експлуатації він було пробите колесо, було замінено. Ну, а запаска де? Що? Запаску можете показати? Я зобов'язаний вам показати запаску. Ну, то давайте служувати протокол тоді на вас, чи як? Розбиратися, у мене ж нема поможе. Ти визивав? Я визвав. Але приїде? Да. Ну, ждем, приїде. Напишіть мені. Що треба зробити? Не знаю. Ви знаєте, чи не законодавство. Я не зобов'язаний. А я вас не знімаю. Я знімаю себе. Як це ви собі знімаєте? Так а чого ви не попередите людей? Вона попереджувала людей. Ну, а ви мене чи не попередили, що ведете ці відеозйомки? А ви публічна особа? Це грубо, за те, що в нас на перед автомобілі встановлені різні покришки з різним протектором. Да. Було пробите колесо. Ми замінили покришку. Теж? І ближайшим шляхом їхали на СТО. По дорозі на СТО був виклик. Ми були змушені відреагувати на даний виклик. Ми приїхали сюди. Час колесо закриється, тому що я спущений його не поставлю і не писати. Буду. Колесо зайде на СТО. Вона... По поводу я хочу, щоб закриється, зложили буде... протокол на даного працівника поліції за експлуатацію даного транспортного засобу. Забороняється експлуатація. Чому заблокували працівником поліції? Ніхто не блокував. Я приїхав. Ми від'їдемо зараз. Одіть, будь ласка. Ви блокуєте службовий автомобіль? А ми поїдемо на... Куди ви поїдемо? На СТО. Забороняється експлуатація. Я вам ще раз поясню. Давайте на полосі, ми зараз відвеземо його. Макс, стійне. Я вам не їжджу. Тоді ви нікуди не поїдете. Це ви вирішили, що ви нікуди не поїдете? Чому? Ви мені скажіть, по закону, ви маєте право заблокувати транспортний засіб працівників поліції? Згідно КПК, 270 стаття, я маю право вас затримати і доставити в органи самоврядування. Без надання вам фізичного впливу, без надання вам ніякої фізичних і тілесних ушкоджень. Поїхали в органи місцевого. Можемо поїхати, ви блокуєте. Ми викликали вас для того, щоб ви склали адміністративний протокол, а не розказуєте нам тут казочки. Адмінпротокол складіть на даного водія. Поїхали в органи місцевого самоврядування. Ми визвали вас. Ми для чого вас викликали? Поїхали в органи місцевого самоврядування. Ви не повинні нам казати, що нам робити. Почекайте, ви нам служите, будь ласка. Ви нам служите, нам. Так, так. Адмінпротокол на водія складайте. Складаємо. Будь ласка. І постанову. За даний факт порушення. Що чому? На одній осі різні колеса. Звертайтесь, будь ласка, в головне. Ми не звертаємось, ми до вас звернулися. Ми вже звернулися. Ми зафіксували даний факт порушення. В чому питання? Будь ласка, заяву начальник її розгляне. Я з постановою по працівникам поліції, притягування до
адмінвідповідальності вирішає, чи до будь-якої. Вирішає керівник райвідділу. Будь ласка, звертайтесь до нашого керівника. Він прийме рішення, чи притягувати до дисциплінарної відповідальності, до будь-якої відповідальності. Приймає рішення працівник, керівник райвідділу. Прекрасно. Є другий виход ситуації. Ставите зараз запаску з таким самим протектором і їжджайте. Питання моє. Значить, даєте другому екіпажу, він ремонтує вашу запаску і привезе сюди. Ви не маєте права ним їхати. Ви не маєте блокувати транспортний засіб. Ми його не блокуємо. Визивайте 102, заяви на нас напишіть. Ви можете їхати, я буду стояти на місці. Напишіть на нас заяви, що ми вам заблокували транспортний засіб. Чому мені написати на вас заяву? Ну то чому ми вам заблокували? Ви не маєте права патрулювати даним транспортним засобом. Я не патрулюю транспортним засобом. Ви сюди приїхали на такій машині. Зараз стоїть. Хто приїхав на ньому? Він зараз стоїть, він зараз не їздить, він зараз не експлуатується. Вам пояснили, ви зараз виїдете, через тебе будуть їхати. Ви можете... Автомобіль не може виїжджати зранку. Чому на несправному транспортному засобі. Зранку він зразу їхав на СТУ, у нас нема можливості в райвідділі. У нас є відеодокази, відеофіксація правопорушення. У нас є не просто відеофіксація, у нас є на планшеті всі реєстрації. Що ми зранку поїхали з самого утра на... На СТУ? Не на СТУ. А куди? Нам поступив визов. Вони їхали на СТУ. Позавчора ми знімали. Позавчора в нас... А є ще позавчорашнє відео на даному патрульній автомобілі. Я не знаю. У нас є. Ну то як? Ви зараз заведете. Ми будемо знакомити. Так її як поставили, так воно не приросло. Шановні, будь ласка, розблокуйте службою автомобілі. Ви не хочете виписувати протокол на поліцейську? Розблокуйте службою автомобілі. Обязательно. Конечно, можно. Я можу ще й представитися, можете зняти мій... Можете зняти мій жетон. Зняти, зафіксувати на відео. Будь ласка, як хочете. Все? Достатньо? Недостатньо, не стоїть. Шановні, розблокуйте автомобіль. Нам ніхто потрібно. Ж не каже, що він заблокований. Де евакуатор? Не заводиться. Будь ласка, я зараз його дикну далі. Хайте. Розблокуйте автомобіль, нам повинні, ми повинні виконувати службові то виконайте службові обов'язки. Ви перешкоджуєте працівникам поліції виконувати службові обов'язки. На несправному автомобілі. Автомобіль технічно справний. Ні. А те, що різна гума, це зараз буде усунуто. Усувайте. Технічно він справний. Усувайте. Усунемо зараз, поїдемо, заклеїмо колесо. Ось, будь ласка, СТУ рядом. На яке? Ось рядом СТУ. Так, ось СТУ. У нас СТУ, на якому офіційно обслуговуються автомобілі нашого відділення поліції. Ось, будь ласка, СТУ тут. А договір заключений, так? Да? Звісно, заключений. Там заключений. Заключений договір. Ви перешкоджаєте поїхати. Так ви не можете їхати, я хочу розуміти. Забороняється експлуатація. 10 метрів проїхати найближчим шляхом. Якщо ми не... Якщо автомобіль справний технічний, він справний, так? Так. Поміняти колесо, ми їхали ось на СТУ. Ви заблокували, ми приїхали на виклик до нас. Да, ви приїхали до нас на виклик. Ось СТУ. Ось рядом. Виклик до нас приїхав автомобіль. Розблокуйте, будь ласка, автомобіль, ми поїдемо на СТУ. На яке СТУ? Ось на це СТУ, яким заключений. Візьміть запаску, відвезіть, заремонтуйте. Візьміть запаску. Розблокуйте, будь ласка, автомобіль. Зафіксуй, автомобіль є. Розблокуйте, будь ласка, автомобіль. Запаску виймайте, давайте вам зараз ремонтують. Запаску нам зремонтують, то нам замінять колесо і проведуть балансування. Тут на місці його провести невозможно. Будь ласка, розблокуйте автомобіль. Балансування ж проводиться на знятому колесі, не на автомобілі, правильно? Будь ласка. Розблокуйте автомобіль, ми їдемо на СТУ. Якщо у вас є якісь... Питання до патруля, ви можете в будь-який час звернутися до керівництва райвідділу. Та до вашого керівництва, що звертається, що не звертається. Причому я до керівництва. Фіалка просто. Причому я до керівництва. Що до начальника, що до вашого начальника. Всім все пофіг. Причому тут ми? Ми вам рекомендуємо, звертайтесь до керівництва. Ви поліція, ми до вас звернулись, як громадяни. Різні колеса, ми вам пояснили. Що є факт порушення. Ми вам спрегуйте, ні, не будемо ми на нас поїхати. Ми вам пояснили, куди їхав автомобіль. І що тепер? Розблокуйте, він далі поїде на СТУ. Це ми зараз вас провокуємо, так, називаєте? Чи як це називається? Ви зараз блокуєте роботу працівників поліції. І ми вас ще й провокуємо. Ні, чому провокуємо? Ми не провокуємо вас? Я вам кажу, що ви робите. Ви блокуєте автомобіль. Як сказав ваш начальник, що йому оцінку роблять не громадяни, в якому він місці знаходиться, а йому оцінку робить головне управління, його слова на прийомі. Я не знаю. То оце ми так оце служимо, хлопці, ми оце так служимо. Я до слів керівництва. Якщо ви поліція, то ви повинні, якщо є факт порушення поліцейського, то ви також повинні це відреагувати, а не так, то ми поїдемо там і зробимо. Ось, будь ласка, проїдемо з нами на СТУ. І що? Ось СТУ. І що? 10 метрів. Поміняють колесо, заклеїть і все зробить. Як воно? Їм же ж треба дати запаски. Ну так візьміть, візьміть свій автомобіль. Чому це я буду знову своїми автомобілями? Ми відвеземо колесо. Є автомобілі, він не має права їхати. Розблокуйте, будь ласка, автомобіль. Розблокуйте.
Викликайте, будь ласка, автомобіль, він поїде на СТО. То в чому проблема? Вам вкинуть запаску і ви відвезете її на СТО. В тому проблема, що у нас колесо, вони її позакрили. Так у вас запаска. У вас пробите колесо в багажнику? Да, воно в багажнику. Ну, дайте людям, а все відвезуть. Закрийте його, положено за багажник. Чого? Донкрат що? Я не автослесар. Ми вам поміняємо безкоштовно. Та ні, спасибо. Чому? Ви за службою автомобілю. Ну поміняємо, відкрутимо. Чому я повинен? Ми платимо СТУ гроші по дублі. І чому ми повинні самі міняти, якщо в нас ось люди є спеціально обучені, які нам проводять технічне обслуговування автомобілів? Чому ми будемо самі міняти? Їм платяться це гроші. Чому? Правильно? Правильно. Розблокуйте, ми доїдемо до СТУ і поміняємо колесо. Чого це не зробили раніше? Я вам пояснив, чому не зробили цього зранку. Зранку я їх відправив на СТО. Ну добре. Третій день їздить. Хлопці, мені ті, що нас треба розводити. Хлопцям казали вже, поміняйте. Ви зараз роздуваєте з мухи слона. Ви сказали, що ми вас не провокуємо. Ми зафіксували факт правопорушення. Давайте не чекайте. Не критичний, але я вам скажу так. Якби їхав звичайний громадянин, то на нього б зложили постанову. А вам засходить з рук. У нас в райвідділі хоч одну постанову, яка є. А яке у нас є повноваження до особової документації? Ну от ви тоді, значить, то чому ви задаєте завідомо ложні? А ви тоді, значить, не аргументуєте тим, що ми обов'язково складаємо по такому правопорушенню постанову. А що не складаєте? Дізнайтеся в головному управлінні, в них є статистика, вам все не дадуть. Ви ж знаєте, що це буде. А куди ви знаєте? Звертайтесь в головне управління, так ви ж неодноразово зверталися. Зараз поступить на службовий планшет, виїдуть по лінії 102, дзвоніть. Ми зафіксуємо. Ні, я дзвонить нікому поступа, не буду. Поступа, давай. Нікому дзвонить не буду. Він поступить. Де евакуатора? Евакуатор приїде зараз, забере. Ви блокуєте роботу працівників поліції. Знаєте, як передбачено законодавство на покарання по цьому поводу? Кримінальне. Ну. Чому ви блокуєте? А хто блокував? Ви блокуєте. Факт цей засвідчений? Так, обов'язково засвідчений. Що? Засвідчені номерні знак. Чому у нас все на факт? Притайтеся до нашого керівництва. Вас тільки треба фіксувати, викладати. І хай на вас люди дивляться і сміються. Я ж не проти, викладайте. На ваше керівництво. Викладайте, я не проти. Автомобіль самого ранку їхав на СТУ. Я вам пояснив, що коли... А самого ранку це скільки? Самого ранку це 8 ранку, заступає нова зміна. Перезмінка 8 утра. Ото є, так? Автомобіль їхав на СТУ. Ви зараз самі себе водите в оману. Отримали виклик на службу і планшет. По всім інструкціям ми першочергово повинні відреагувати на рішення. Скільки днів назад цей автомобіль? Два дні назад цей автомобіль так само. Я не готовий сказати, що а ми готові, на це зафіксовано. Можливо, у них було пробите колесо. Ну, ми не знаємо. Я не знаю. Відповідати за них не можна, відповідають за себе. Ми відповідаємо за відповідати за той автомобіль, який ви прийняли в іншої групи. Ви відповідаєте. Прийняли, побачили різні протектори, їхали на СТУ. По дорозі отримали службовий виклик на службу і планшет. Повинні були його відреагувати. Два виклики. Один по факту ДТП сюди лівнув, один сюди на КП. Відреагували, приїхали. Чим відреагували? Пояснення відібрали, поїхали. Приїхали на СТУ. Буде, я не бачу тут дорожню службу, і вони будуть займатися. На дорожню службу протокол не зложуйте. Працівника поліції. То на що ви тут питання постає? Працівники поліції встановлюють дорожні знаки? Вони встановлені з порушенням, вам повідомили. Так звертайтеся в відповідні служби. Давайте я буду постанову зложувати. Ну так виходить, так? Да? Давайте постанову зложувати. Служить. Подавайте нам. Бред. Давайте будемо разом міняти щось цій державі. Я ж не проти. Давайте, давайте. В нас не вистачає категорично людей. То покажіть свої дії реальні. Так реально давайте. Поміняйте, начніть з себе. Реально давайте будемо працювати. Скільки у вас екіпажів повинно бути на місто Карлик? Зверніться в головне управління, вони вам. Ну, це у вас одна відповідь. Зверніться в головне управління. Я не уповноважений вам пояснювати, скільки повинно бути. Зверніться в головне управління, щоб вам поміняли нормальне коло. У мене в зміні. А де ваші шеврони, яка вас звання? У мене звання старшинка поліції, я вам показав. А де ваш шеврон? Почасти. У вас порушення форменного одягу. На куртці у вас порушення форменного одягу. Хорошо, добре. Я передам. Зверніться в головне управління. Звернуся. У вас повинно на куртці це. Ні, це ви повинні відповідати були. Ну, бачите, це мелке порушення. Ну, це ваше порушення. Ви порушення. А наше це порушення шкода. Я зрозумів. Ну, добре, щоб це прийняли. Все? Ще якісь пропозиції? Що, я можу їхати? Можна їхати? Да, міняйте колесо. Ми затримуємо що? Ми не можемо фіксувати... Ми ж одігнали ще машину минут 10 назад.